Доброго ранку. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Інспектор патрульної поліції в Хмельницькій області Людмила Чернилевська повідомляє, вночі на території обслуговування служби дорожньо-транспортних пригод не було. П'яних за кермом на автодорогах Н-03 Житомир-Чернівці та М-12-3 Знам'янка поліція не виявила. У Хмельницькому патрульні виявили 6 водіїв, які керували автівкою за знаками алкогольного сп'яніння. Сталася одна дорожньо-транспортна пригода в обласному центрі без травмованих. На службу 102 за ніч надійшло 96 викликів. Порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували 98 випадків. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Юлія Кирилюк, народилися 5 дітей – 3 хлопчики та 2 дівчинки. Найбільша вага дитини – 3 кілограми 700 грамів, найменша – 3 кілограми 150 грамів. З 11.30 до 12.00 лунатимуть електросирени у населених пунктах Хмельниччини у четвер 29 серпня. Про це повідомляє начальник управління з питань цивільного захисту населення Хмельницької ОДА Юрій Корева. За його словами, це відбуватиметься у межах планової перевірки місцевих систем оповіщення. Із метою перевірки працездатності системи оповіщення щоквартально в останній четвер останнього місяця кварталу проводиться перевірка регіональної системи оповіщення. Це, по-перше, перевірка апаратури кризового центру, яка дозволяє запуск сирен по всій області, перехват телеканалу «Поділля-центр», перехват FM-радіостанцій для доведення інформації до населення. Також проходження всіх сигналів по апаратурі оповіщення до районних відділів поліції, до районних державних адміністрацій. 14 поховань 12 та 14 століття періоду князів Куріатовичів знайшли при розкопках у Кам'янці-Подільському. Про це повідомила нам старша наукова співробітниця Інституту археології НАН України Лариса Виногродська. Мета їхньої експедиції, каже, знайти фундаменти церкви Пресвятої Богородиці, яка була на території старої фортеці. Ми проводимо вже другий рік тут розкопки, і ми шукали церкву Покрова, яку тут збудували основателі Кам'янця, як говориться, Каріатовичі, брати Каріатовичі. В минулому році ми знайшли тут костьол Станіслава 16 століття, і знайшли склеп Михайла Потоцького середини 16 століття, який був похований за переділами костьола, тому що він був протестант, і в костьолі неможливо було хоронити таких. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!